Сьогодні хочу розказати тобі про лайфхаки, які я знайшов у камері Sony DSC-HX10. Ця камера у мене вже близько 3 років, однак про ці лайфхаки я знав лише кілька днів тому, і все завдяки дуже чудовому у лапках меню камер Sony. І рахуємо, що це ще найпростіше меню камери Sony. Отож, якщо перевести у позицію P, це авто згідно з програмою, і нажати колесо ось на спалах, у нас тут з'являється підменю. Тут є спалах авто, є спалах увімкнути, є ще одна позиція – повільна синхронізація, де освітлюються об'єкти зйомки на задньому плані. І я це спробував, дійсно, трохи є ефект. Задня панорама підсвічується трохи краще. І також є вимкнення спалаху взагалі. Також, якщо перевести програму в суперавторегулювання або інтелектуальне авторедагування, з'являються ось такі функції. Теж знав лише кілька днів тому. Якщо ось колесо нажати ось на цю піктограмку в сторону, ось такі підменю. Як бачите, яскравість, потім колір. І потім яскравість, яскравий насичений. Також ще тут є такі ефекти картинки, як той, іграшкова камера, поп-колор, м'яка гама світлих тонів, і далі частковий колір, червоний, зелений, синій, жовтий, або вимкнено. І до того ж, ось ці кольори, як бачите, можна регулювати у сторону їх збільшення насиченості або зменшення. Причому кожне, як бачите, от зміна від холодного до теплого проходить. Якщо перекласти ось на яскравість, получається, ми можемо затемняти картинку, можемо її висвітлювати. Якщо перевести ось цю ніби райдуга яскравість, кольорова гама у нас змінюється теж. Тобто тут є в нас творчі режими. І як бачите, картинка теж відповідно змінюється як по кольору, так і по відтінках. Ось такі я знайшов ще додаткові характеристики цієї камери. І от тепер у кінці відео я вам покажу, як кожна з цих функцій впливає на фото та відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Зараз я знаходжусь у інтелектуальному режимі і роблю запис відео. І при цьому автоналаштування йде нейтральне яскравості. Тепер я перевів повністю у темний режим. До речі, ось ці пресети не можна регулювати під час зйомки відео. І зараз я перевів повністю в яскравий режим. Ось так виглядає ця яскравість. Тепер я у пресеті колір. Пресет колір у середньому режимі регулювання. Тепер пресет колір в холодному режимі регулювання кольорової гами.
І наразі регулювання в теплі кольори переведено. Тепер кольорова гама у нейтральній позиції. Кольорова гама в режимі спокійних кольорів. Кольорова гама в режимі яскравих кольорів. Наразі режим іграшкова камера. Виглядає ось так. Тепер режим поп-колор. Ось такий вигляд має. Все здійснюється повністю автоматично. Наразі режим м'яка гама кольорів. І, до речі, це можна використовувати як плоский профіль. Тому що, я думаю, він піддасться кольорокорекції. Навіть автомат доволі плавно тут впливає на картинку. Наразі частковий колір червоний. Ось так виглядає картинка. Тепер режим частковий зелений. Ось так виглядає. Все, що зелене, воно тут виділене. Доволі класний режим, тому що інколи хочеться зробити все чорно-біле, окрім деяких об'єктів. І ось так воно виглядає. Тепер частковий колір синій. Ну, звичайно ж, тут нам потрібно перевести на небо. Ось небо. Виділяється синім кольором на тлі всього іншого чорно-білого. І останній пресет – частковий колір жовтий. Знову ж таки, потрібно знайти щось нам жовте. А що є жовтого? Ось тут є жовте листя. Ось, будь ласка, готовий пресет.